Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні бандероль сайту AliExpress. Зараз разом з вами подивимося, що ж я тут придбав. На сайті AliExpress було придбано у нас трошки потекло. У нас тут флюс для паяння. Рідина у нас трошки потекла. Flux Type RMA. Маленькина. Ось одна. Ще одна. Ось тут у нас видно тріснута кришечка. Так само, я тут нема, тут є. Тріснута ця кришечка. Ну, вроді би, рідина у нас не витекла. Також у нас однаково написано. Так, у нас ще. Тоже 223. Ну, багато все воно тут потекло. Що у нас ще тут? Тоже 223. Ось. І я вже їх, чесно говоря, не пам'ятаю. Їх повинно бути 5 штук чи не повинно. Ссылка в описі на даний товар є. Ось ішов дуже довго. Дуже-дуже довго. Більше 40 днів, може це не сильно довго, але всі в мене обично бандеролі приходять за 2-3. Так, і ось ще так. О, більш нічого немає. У нас тут та для шприців, походу. Щось перевіримо. Перевіримо, куди воно вставляти ці. Ага. Тобто. Беремо цей наплічник. Вставляємо сюди. І так, знімається, я так розумію. Так. Ага, знімається копачок. Нажимаєш. От нема нічого таким, чим нажма. І плюс буде подаватися. Подаватися на саму деталь, на оплату для спаювання. Ось. Так, що все прийшло. Куди, що в такому трошки стані не герметичному. Воно все пластикове, запаковано простий пакетик. Ось як було з копиркою, але все таки ж. Ось, використовую я для паяння. Такий ось паяльник, чудово працює, ніяких нарікань. Ссылка в описі на даний паяльник є. Ось, можете перейти, також замовити на AliExpress. Відео також буде ось тут в підсказках. Це можна подивитися про самий паяльник. На цьому наше відео будемо завершуватись. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Ще раз нагадаю, ссылка в описі на даний продукт, товар. Можна зайти, замовити, ось бачите. Ціна, здається, там десь. Ну, не пам'ятаю. Ссылка в описі, можете перейти, подивитися, скільки вона коштувала. А от на цьому наше відео
завершено. Дякую за увагу. Прошу підписатись, поставити лайки. До нових зустрічей.